Як завжди на цю годину телевізійні новини Миколаївщини в ефірі телеканалу Миколаїв, студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Сьогодні в нашому випуску ви побачите. На головному флагштоку Миколаєва під звуки гімну підняли синьо-жовтий на честь Дня Державного Прапору України. На Миколаївщині черговий корупційний скандал. Сьогодні на хабарі у 250 000 гривень затримали першого заступника головного податківця області. 135-річна історія у Миколаєві до Дня Незалежності відкрили відремонтоване приміщення відділу документів і наукових розділів у бібліотеці імені Гумирьова. Президент Петро Порошенко взяв участь у урочистій церемонії підняття державного прапора України на Софійській площі. І разом з президентом державний прапор України піднімала донька Героя України Володимира Рибака Марія. Глава держави наголосив, що в повазі до національних символів виявляється громадянська свідомість, вміння і готовність об'єднати сили і подолати виклики і загрози, що випали на нашу долю. Надзвичайно складне завдання для нас – зробити так, щоб наш прапор знов з'явився над Донецьком, над Луганськом, над Сімферополем, над Севастополем. У церемонії взяли участь дружина глави держави Марина Порошенко, голова Верховної Ради України Андрій Парубій, члени уряду, народні депутати, військовослужбовці. І хіба це не символічно, коли Олег Верняєв, донинчанин родом, своїм олімпійським золотом прославляє Україну, наш прапор, наш гімн в далекому Ріо-де-Жанейро? Президент також нагадав про мужній вчинок Героя України Володимира Рибака, який віддав своє життя, захищаючи прапор України в рідній Горлівці. Він був справжнім громадянином своєї країни, для якого її прапор став цінніший навіть за життя. Я дякую за можливість віддати шану цьому символу нескореності нашого народу саме зараз і в центрі нашої столиці. Учасники заходу вшанували пам'ять усіх загиблих за незалежність України хвилиною мовчання. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. День державного прапора відзначають сьогодні в Україні. Ранок у кожному місті чи селі розпочався з урочистого підняття прапора, а всі бажаючі долучились до флешмобу «Прапор у вікні». У Миколаєві, попри невеликий дощик, на перехресті вулиць Адміральської та Соборної людно чекають. Майорять державні прапори і нарешті вносять найбільший. За військовими учасники бойових дій йдуть діти. На сьогоднішній день ми як ніколи осознали важливість такого поняття, як патріотичне виховання. І я вам скажу, що в патріотичному вихованні одна з найголовніших складових є виховання уваження до державним символам. І одним із найголовніших символів, є державний флаг. Під звуки гімну України державний прапор підіймають на головному флагштоку Миколаєва. Честь підняти прапор надано бойовим офіцерам, учасникам бойових дій на сході країни. Державний прапор наш – це не тільки символ нашої держави, це символ віри, свободи та перемоги нашого народу. Це символ віри та перемоги наших спортсменів, які прославляють нашу державу. Це символ віри та перемоги наших героїв-воїнів, які захищають нашу державу. Ще одна традиція давно вже закріпилася за святкуванням Дня прапора – вручення паспортів тим молодим громадянам України, яким цього дня виповнило 16 років. Разом з цим важливим документом їм вручають і державний прапор. Кожен з них зараз серйозний, соромиться говорити на камеру, хвилювалась перед цією подією, розуміють, що з отриманням паспорту і відповідальність більша. Це було для мене такою честю. Я дуже сильно волновалась, я була дуже рада. Ведь это же паспорт, единственная вещь, которая вручается, после которой ты становишься взрослым. Это и грустно, и весело одновременно. Ще один подарунок отримали миколаївці до Дня державного прапору – квітковий прапор. Клумбу розбили на місці, де колись стояв монумент Володимиру Леніну. 1800 кущів петуні і стільки жовтих чорнобридців склали цей прапор, який вже став популярним городян. Тут із задоволенням фотографуються. Для цього навіть виділили місце для селфі. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Майже на 50% від потреби на сьогодні виконується замовлення для районів нашої області на шкільні автобуси. Тендерна процедура здійснюється через сайт Держзакупівель. Про соціальну обласну програму «Освіта» – далі. Так, як і по всій Україні, більшості областей на Миколаївщині діє соціально-обласна програма «Освіта». В ній передбачений розділ придбання шкільних автобусів для того, щоб забезпечити якісний навчально-виховний процес. Сьогодні йде процес оптимізації, реорганізації навчальних закладів, пониження залишається фінансуватися з 1 вересня школи початкові обов'язково і 1-2 ступеня або 1-3 ступенів там, де 25 і більше дітей. І для того, щоб батьки не турбувалися і були переконані в тому, що діти доставляються безпечно до нового навчального закладу. В області заплановано 19 мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів в цьому навчальному році. І 19 мільйонів 200 тисяч виділено за рахунок державної субвенції. Придбано вже 16 харківських мрій, які чекають в районах. В серпні закупили ще 11 автобусів також українського виробника з Черкас. Це, перш за все, безпека дітей, комфортне перевезення. В кожному шкільному автобусі є два виходи, місця для супроводжуючих осіб під час перевезення дітей, є паски безпеки для кожної дитини, розраховані санітарні норми, є вогнегасники, дзеркала для водія, щоб бачити весь салон, місця для збереження портфелів. Додаткова обласна державна адміністрація та обласна рада планує забезпечити закупівлю ще 3 автобусів до кінця навчального року. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївцям презентували повністю відремонтоване приміщення відділу документів і наукових розвиток з питань краєзнавства у бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Урочисте відкриття під назвою «Історія рідного краю в контексті розвитку незалежної України» приурочили до 25-річчя незалежності України та 135-річчя від дня заснування обласної наукової бібліотеки. Краєзнавчий відділ був капітально відремонтований. Працівники музею чекали на цю подію досить тривалий час. Повністю був капітальний ремонт, тобто ремонтувалося все, замінювалися окна, проводилася система кондиціонування, замовлялися нові меблі, усе-усе, тобто повністю. Гостям презентували комфортні робочі місця для користувачів бібліотекою, провели екскурсію новими приміщеннями, розповіли історію відділу, показали документні ресурси краєзнавчого змісту. Це дуже важливо, дуже приємно, насамперед для дітей та молоді, які зможуть ознайомитися в одному залі. Бачите, яка чудова з любов'ю зроблена виставка, книгова підбірка. Можна ознайомитися затишно з історією рідного краю. Ще у 1971 році у бібліотеці імені Олексія Гмирьова був відкритий краєзнавчий відділ. З того часу капітального ремонту в приміщенні не було. Зараз відділ виглядає як сучасна бібліотека для молоді, повністю пристосована для роботи у 21 сторіччі. Лагодили краєзнавчий відділ за бюджетні кошти. Взагалі на реставрацію всю з меблями 800 тисяч гривень. Це кошти з обласного бюджету, тому дякуючи і депутатському корпусу, який підійшов до цього, зрозуміючи, що це потрібно, і облдержадміністрація наша, яка зразу вийшовши на місце, подивилися і сказали, що це потрібно. Сьогодні фонд відділу нараховує понад 10 тисяч видань про Миколаївську область. Серед них і багато рідкісних книжок, каталоги та картотеки, електронна база даних та безліч корисної інформації, яку без перешкод зможуть знайти миколаївці. Юлія Анісімова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем, на жаль, неприємних. У Миколаєві на хабарі впіймали першого заступника голови обласного управління Державної фіскальної служби Романа Підгородинського. Чиновника застали на гарячому під час незаконного отримання грошей у сумі 250 тисяч гривень.
Сьогодні зранку обласне управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області разом зі співробітниками СБУ та військової прокуратури заблокували всі входи і виходи з будівлі. Всім співробітникам податкової дали команду залишатися на своїх місцях і не виходити з кабінетів. Тим часом Служба безпеки України вивела підозрюваного в хабарництві з будівлі податкової, посадили в машину і відвезли. Встановлено, що посадовець систематично вимагав від суб'єкта підприємницької діяльності значні кошти в обмін на непритягнення його до кримінальної відповідальності, а також закриття кримінального провадження, відкритого стосовно підприємця за несплату податків. В офісі першого заступника головного податківця області, а також у посередника, який був залучений безпосередньо до передачі грошей, відбулись обшуки. Посередник був затриманий із сумою 250 тисяч гривень, але це була третя частина від того, що вимагав здирник. Загалом по цьому епізоду встановлено, що загальна сума хабара становила близько 700 тисяч гривень. Слідство триває. Проти учасників справи відкрито кримінальне провадження за статтею «Хабарництво». Наталія Якобсон, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські затримали зловмисників, які крали у жінок коштовні прикраси. Золоті ланцюжки, сережки крадії зривали жінок безпосередньо на вулицях міста. Тривалий час на миколаївських жінок нападали невідомі та силою відбирали коштовні прикраси. Сьогодні патрульні поліцейські затримали одного із злочинців одразу після чергової спроби пограбування. Ним виявився 20-річний миколаївець. У зловмисника вилучено золотий ланцюжок потерпілою, який упізнала власниця прикраси. Встановити другого крадія допоміг запис з камери відеоспостереження, на якому був зафіксований увесь перебіг пограбування. З'ясувалось, що молодик співпрацював разом із 28-річним, раніше неодноразово судимим за скоєння крадіжок, наркозалежним знайомим. Зі свідчень затриманого він і підбив його на такий спосіб вирішення фінансових проблем. Он мне, ты, говорит, слабый, ты такой, ты не сделаешь это, все, идем домой. И в итоге он уходит, я говорю, ну ты иди, говорю, а я, говорю, посижу здесь. Ну, потому что было без вариантов, я сидел просто и думал, ну как, где взять, что сделать, что. І в ітогі ця жінка попалася, і у мене закрилися просто-напросто очі, і потягнулася рука. Коли хлопця затримали поліцейські, він не тікав і не брехав, що не крав. Добровільно зізнався у скоєному. Це моя вина. Я зробив поступок. За нього я відповів. Я повністю розкаюся у своєму поступку. Чоловік, який запропонував Сергію піти на подібний злочин, має 7-річний стаж ув'язнення. В нього проблеми з законом з 15 років. Саме він запропонував схему дій, за якою вони і крали коштовності. Свої злочини 28-річний молодик виправдовує тим, що має за щось жити. Жити мені щось треба, тобто я якби, ну, інвалід, майже рука якби, не працює, тобто на роботу не можу нікуди встроїтися, тобто нікуди не беру. Обидва злочинці жалкують про скоєне, кажуть, що добре зрозуміли, на що йшли. Потерпілі вже впізнали грабіжників. Зараз я узнала точно, конкретно узнала, що це був іменно він. Частину відібраного майна зловмисникам вдалося реалізувати. Поліцейські вживають заходів щодо його вилучення, а деякі прикраси правоохоронці вже повернули власникам. В Корабельному районі був задержаний молодий парень возрастом 20 років. При нем выявили цепочку золотую, которую он сорвал у женщины. Был доставлен в корабельный отдел, осмотром у него изъято. Также по оперативной информации был установлен еще один парень возрастом 27 лет, который также по нашей информации имеет причастность к ряду других грабежей, которые он совершал на территории Корабельного района. На даний час у справі триває розслідування. Викрадачам коштовностей інкримінують статтю Карного кодексу України «Грабіж», що карається позбавленням волі на строк від 4 до 6 років. Військовослужбовці – це не тільки суворі та брутальні чоловіки у формі. Це нам довів миколаївський піхотинець, у якого вдома проживає близько 10 котів. 42-річний матрос 36-ї окремої бригади морської піхоти вже близько 2 років піклується про безпритульних котів. У нього вдома живе 9 тварин різного віку. Майже всіх котів він підібрав з вулиці. Декілька – з військової частини, в якій Андрій служить. Я бачу, що тварина
нуждается в помощи, и я не могу пройти мимо. Тем более, когда это происходит, ну, вот здесь, буквально перед домом. Строгость и сдержанность, конечно, да, важные факторы, но, собственно, одно другому не мешает. Я бы не сказал, что армия – это то место, где нужно быть все время таким жестким, брутальным, как бы. У нас там есть животные, собаки, кошки, то есть, ну, просто вот этих ребят я решил забрать. Та Андрій піклується про подальше життя котиків. Найменших планує віддати у добрі руки. Я думаю, що і далі судьба у них буде саме благоприятна і щаслива. Якщо хтось хоче забрати, то, будь ласка, дуже хороші котята, виховані, ухожені. Якщо ви не байдужі та у вас є бажання завести кота, звертайтесь до Андрія за телефоном 050-201-22-40. Віолетта Рутюнян, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тема культури далі в рамках заходів до 25-річчя Незалежності України та 400-річчя друкованого книговидання у Вірменії спілка вірмен України Миколаївської області презентувала збірку творів Аванеса Туманяна «Крапля меду» у вільних перекладах Наталії Ткаченко. Подробиці далі у сюжеті. Відзначити народження книги вірменського поета-класика Аванеса Туманяна «Крапля меду» у вільному перекладі Наталії Ткаченко прийшли представники вірменської діаспори Миколаєва, літературні діячі, представники національно-культурних товариств області та громадськість міста. Сама перекладач зізнається, що балади вірменського автора вона перекладала з російської на українську. Але під час роботи у неї виникло бажання вивчити вірменську мову та прочитати їх в оригіналі. Настільки теми сучасні, актуальні, ці балади написані наприкінці 19-го сторіччя і деякі на початку 20-го. Але теми настільки сучасні, це проблеми війни і миру, це проблеми добра і зла, любові до свого рідного краю. І така балада, де така головна думка в заголовку «Нічого не вічне на землі». Над ілюстраціями та художнім оформленням збірки працювала молода миколаївська художниця Світлана Чебанова, роботи якої зробили видання ще більш колоритним. Взяла почитати, поняла, що внутрі в цих произведеннях заложено дуже багато біблійського матеріалу, біблійські фрази переписані. І мене це зацепило, і я поняла, що я буду це робити. Я согласилась. В ході презентації солістка Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії Олена Галушко виконала пісню «Ветеречку вітре». За основу пісні взято музику чоловіка Наталії, композитора Петра Ткаченко. Слова Наталії Ткаченко. Віолетта Рутюнян, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. По всій Миколаївщині відбуваються урочистості до Дня Незалежності України. Вітовський район не став винятком. Масштабне свято відбулось у селі Шевченкове. Вітали гостей патріотичним флешмобом, у якому брали участь безліч дітлахів різного віку з усього району. Наша Україна і нема, ми коли більше вороття. Це наймасштабніший концерт в усьому районі, який приурочений до Дня Незалежності. Вся громада згуртувалась та підготувала концертну програму. У цьому заході під назвою «Україні-25» задіяні майже всі сили Вітовського району. У цьому заході у підготовці беруть участь сфера культури, сфера освіти, сфера позашкільної освіти, сфера медицини, сфера соціального захисту, усі сільські голови, усі творчі колективи, усі мають відношення до цього дійства. Готуватись до масштабного концерту почали ще з зими. На сегодняшнем мероприятии мы сможем наблюдать разноплановые номера. Это будет и хореография, и вокальное искусство. И изюминкой нашего концерта сегодня станет театр казацкого боя, который нам покажет казацкий герц.
Перед концертом урочисто нагородили грамотами та подяками жителів району, які працюють на благо своєї малої батьківщини. Привітати жителів Вітовського району зі святами Державного прапора України та Днем Незалежності приїхали обласна та районна влада. Дай Боже вам віри в те, що Україна буде незалежною ще багато років і буде процвітати. Слава Україні! Я від всього серця поздравляю всіх нас з Днем нашого прапора, з Днем Незалежності. Желаю всім добра, мира, благополучия и всего-всего самого доброго. Село Шевченкове для святкувань було вибрано не випадково. Зовсім скоро населений пункт стане об'єднаною територіальною громадою. До Шевченкова увійде 11 населених пунктів. Це село об'єднується в Шевченківську громаду. Таким чином ми заохочуємо це село, таким чином ми приводимо до ладу зараз будинок культури, також будемо виділяти гроші на те, щоб привести і фасад цього будинку, і приміщення будинку в належний стан, тому що це буде центральний будинок культури громади. Юлія Анісімова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І новини спорту далі у випуску. У Миколаєві нагородили учасників щорічної регати на кубок імені Юрія Івановича Макарова. Традиційно триденні змагання присвятили Дню Незалежності України. В цьому році регата на кубок Юрія Макарова ювілейна. Вже в 15-те юні яхтсмени змагалися в вправності під вітрилами на воді. Щоправда, цього року під час регати був повний штиль, тож активні перегони тривали замість трьох лише день. Победить? Ну, как сказать? Не сильно. Ветер был такой, который мне очень подходил. Такой и не сильный, и не слабый, такой средний. Одни из самых важных соревнований в Николаеве – Кубок Макарова. Всегда на этих соревнованиях идет очень жесткая борьба между всеми классами яхт, особенно в классе «Оптимист», потому что там разыгрывается кубок. Вітрильна регата на кубок імені Юрія Макарова була заснована в 2002 році на честь знаменитого суднобудівника. Під його керівництвом на ЧСЗ було побудовано понад 500 цивільних, рибопромислових, науково-дослідних судів, військових кораблів. Також Юрій Іванович був великим шанувальником яхтеного спорту. Яхт-клуб для нього це було і серце, і разом, тому що він вважав, що яхтений спорт – це спорт високоінтелігентних, високоерудованих людей, тому що море, як він завжди говорив, не терпить розгильдяйства. Це заслужений чоловік, який воспитав не одне покоління. Да, я вам скажу, що і воспитав мене. Воспитав мене директор заводу, воспитав просто обыкновенного тренера, в першу чергу тренера, а потім уже директора. Щороку кількість учасників змагань збільшується. Цього разу в регаті брали участь 80 екіпажів. Відбулось три гонки за маршрутом Миколаїв-Очаків-Тендрівська коса-Миколаїв. Ми сьогодні нагороджували переможців і призерів. Змагання пройшли, ну і завжди в змаганнях є переможені і є переможці. Але я думаю, що в цих змаганнях переможених не було, лише переможці. Это доступно всем. Все, если кто-то считает, что он это не может, что это сильно тяжело, что это сильно страшно, пускай приходят и попробуют. Переможці регати отримали кубки та грамоти, а також подарунки від спонсорів змагань. Наталія Якобсон, Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Ще раз вітаю вас з Днем Державного прапора України і Днем Незалежності. Завтра з цієї нагоди на вас очікує телевізійний марафон «Народжені вільними» і спеціальний випуск телевізійних новин Миколаївщини. А я кажу вам на все добре, гарного вечора і гарного відпочинку.